Радиоприемник «Россия-303», четырехдиапазонный приемник третьей группы складности, може вести прийом в довгих, середніх КВ-1, КВ-2, два діапазони КВ. Значить, в КВ-діапазоні прийом ведеться на телескопічну антенну висовну, в довгих, середніх хвилях на внутрішню магнітну антенну. Даний прийомник я трошки переробив, зробив йому зовнішній блок живлення, от звідси. І поставив літій-полімерну батарею з контролером на 2000 мА. Отут воно в мене стоїть. От. Значить, час зарядки батареї приблизно 10 годин. Час роботи від батареї десь до місяця часу. Має переключення тональності, тембру, високі-низькі частоти. І точну настройку на станції в КВ-діапазоні, що дуже зручно. Схема прийомника, зібраний він на 8 германіових, тобто на германіових транзисторах. В прийомнику в самому він на 4 германіових. І блок підсилення звуку трансформаторним виходом. Теж на 4 транзисторах. Ну тут вже кремнієві транзистори стоять. От. Наявність германіових транзисторів забезпечує досить високу якість прийому, чутливість і вибірковість по станціях. Значить, живився він в оригіналі від 4 батарей типу АА. 6 вольт. Зараз живиться від акумулятора. Значить, прийомник випущений в 85-му році. Як він працює, я вам зараз продемонструю. Від цього завдання. У наступних передачах у вівторки мова буде, зокрема, про те, як відповідати на дитячі питання про Бога і як спрямувати малят до молитви. Ксьондз Дмитрій Окандзі зазначив, що важливо, аби
Как сообщается, причиной смерти российского боксера стали травмы, полученные Дадашевым 19 июля в поединке за звание обязательного претендента на пояс Международной боксерской федерации в суперлегком весе. Соперником россиянина был представитель Пуэрто-Рико Сабриэль Матиас. После боя Дадашева отвезли в больницу, где сделали боксеру трепанацию черепа. Сегодня спортсмен скончался из остановки сердца.